Учні рівненських шкіл з Долбунівської, Квасилівської гімназії та аграрного коледжу раз у рік збираються, аби поміркувати над вирішенням глобальних проблем людства. Бавляться у серйозну гру лише діти, ними абсолютно не керують вчителі. Тому гра має важливий педагогічний момент. Мета цієї гри в тому, що діти спілкуються без всякого змагання, дискутують, знаходять правильні рішення і знаходять нових товаришів. Вони залишаються друзями на багато років. За 10 років роботи більше тисячі учнів пройшли через цю гру. Школярі вже 10-й рік поспіль обговорюють проблеми людства. Тема цієї зустрічі – дитинство. За словами Юлії Калиш, яка очолює Комітет захисту прав дітей, не менш в скрутному становищі, у порівнянні з малечою інших держав, сьогодні знаходяться українські діти. Немає доступу до якісної освіти, немає доступу до можливостей дітей в місті і в селі розрізняються. Дуже зростає дитяча злочинність, кримінальні справи дітей, різні нерівні справ. В Африці діти не мають що їсти, а в нас діти страждають від недостачі освіти, недостачі батьківської опіки, турботи. Продовж гри школярі імітують засідання Генеральної асамблеї ООН, створюють профільні комітети. Найгостріша проблема освіти – це, звичайно, голод в бідних країнах, соціальна допомога, яка потрібна для виділення туди, в країни Африки, того, що зростає населення, коштів не вистачає. Сьогодні в комітетах люди будуть це обговорювати. Я думаю, після сьогоднішньої гри більшість усвідомить важливість цієї проблеми і, можливо, в майбутньому вирішить її якось. Результатом дводенних перемовин стало затвердження резолюцій, які у майбутньому, можливо, стануть слушними для справжньої Організації Об'єднаних Націй. Людмила Савонькіна, Андрій Дейнега. Новини Рівного.